Всім привіт, друзі, вітаю вас на моєму ютуб-каналі Шаркус. І сьогодні в черговий раз я вам покажу, як ви зможете заробляти гроші в інтернеті абсолютно без ваших вкладень. Декілька разів ви вже мені писали, що ви не можете заробити без вкладень, там, 1000 гривень в місяць і так далі. Друзі, ви мусите зрозуміти, що без вкладень вам ніхто не заплатить, наприклад, просто так, 1000 гривень в місяць, що ви десь встановите якусь програму і вам просто кожного дня там, чи кожної хвилини буде капати там, по 10 гривень у хвилину чи годину і так далі. Зрозумійте, вам потрібно для цього старатись, розвиватися, створювати свою велику команду, ну і в подальшому це все реально, тому що навіть я не можу заробити просто так 1000 гривень без вкладень і так далі. Навіть і то, що в мене є ви, є мої підписники, які реєструються по моїй реферальній ссылці, і все одно мені в принципі вдається, але не так легко, як це б хотілося. Тобто мені кожного дня потрібно вставати і шукати якісь класні схеми для того, щоб вони були вам цікаві і ви хотіли на них заробляти, тоді вже і звичайно, що як ви заробляєте, заробляю і я. Тому в цьому відео я вам покажу знову ж таки черговий спосіб, черговий сайт, як заробляти без вкладень. Друзі, обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, якщо відео вам сподобається. Якщо не сподобається, можете підписатись. Ну і звичайно, що поставте лайк авансом. Ви ставите лайк, якщо відео вам не подобається, можете поставити дизлайк. Я таким чином зрозумію, що відео сподобалось вам або не сподобалось. Також ви знаєте, друзі, я створив свій новий YouTube канал, який я веду українською мовою і розказую цікаві факти. Силочка на нього буде в описі в закріпленому коментарі. Підписуйтесь. Ну і якщо вам не важко, можете зробити репост даних відео. Я буду вам за це дуже вдячний. Трошки затягнувся початок. Ось такий сайт, друзі. Він називається Uno. І тут ми можемо як заробляти, так і рекламувати. Як ви бачите, що тут 391 585 активних користувачів. Це досить таки велика цифра. Майже 500 000 людей приходить сюди на цей сайт, щоб заробляти тут гроші, ну або рекламувати. І бачимо, що всього виконано завдань на даному сайті 8 271 000, ну там з копійками. І позитивних користувачів більше, ніж 500 000. Тому я вам хочу сказати, що сайт досить таки цікавий і платить він дуже багато, ну, порівняно з іншими сайтами, де ви підписуєтесь, наприклад, на якийсь YouTube канал, вам за це платять 10 копійок, тут вам можуть заплатити 10 гривень, так? Так, це багато, друзі, але зрозумійте, що завдань, знову ж таки, таких не буде дорого оплачуваних, там 10, 20, 30 на день, що ви думаєте, виконали 10 завдань і заробили своїх 100 гривень. Ні, друзі, тут може бути таке одне-два завдання на день, а в подальшому, знову ж таки, будуть менше дорого оплачувані завдання, але все одно більше, ніж на інших біржах по заробітку в інтернеті. Ну що ж, друзі, для того, щоб тут зареєструватися, ссылочка в описі в закріпленому коментарі, переходьте, реєструйте. Після того нам потрібно нажати на «Исполнитель», тобто ми хочемо виконувати завдання. Давайте перейдемо, і нам має вибити безліч завдань, на яких ми будемо заробляти гроші. Ага, нам далі потрібно нажати пошук різноманітних заказів. Ми нажимаємо знову ж таки на ось таку вкладочку, і нас має тепер перекинути на завдання, тобто ми вже будемо виконувати завдання. Бачимо, що ось так, як я й казав, за одне завдання нам, наприклад, заплатять 5 гривень. Я вже зразу перевожу на українську гривню. Ось підписатись на телеграм-канал. Підписались, заплатили на 5 гривень на наш аккаунт. Далі підписка в Twitter, знову ж таки 70 приблизно копійок. Підписка в Twitter 70 копійок. Далі вступити в групу у Viber. Ось бачимо, вступили у Viber, отримали за це 60 копійок. Завдань тут досить таки багато, тому буде вистачати, я думаю, всім. І завдання, друзі, кожного дня тут оновлюються. Тому не переживайте, навіть якщо ви виконуєте всі завдання, все одно на наступний день тут появляться нові завдання. І бачимо, що тут все сортується по найбільшому заробітку. 6 гривень, або можливо навіть і 7 гривень за одне виконане завдання. Так це все працює. Ми просто переходимо, наприклад, до ось цього завдання. Бачимо, що нам потрібно підписатись на ось цей аккаунт. Далі потрібно, бачимо, прочитати інструкцію по заробітку в інтернеті на Uno. І все, просто для того, щоб нам за це заплатили, нам потрібно указати наш нік в Телеграмі. І як ви бачите, що за 2 години максимум нам заплатять ось цих наших 6 гривень, але в середньому, як ви бачите, вам оплачують до 3 хвилин часу і гроші вже поступають на ваш аккаунт. Таким чином, друзі, за 3 хвилини ви можете заробити 5 гривень. Таких завдань дуже багато. Ось ми переходимо просто на Twitter аккаунт. Далі підписуємось, скидаємо ссылку на наш Twitter і на протязі 24 годин гроші нам приходять на наш аккаунт, але знову ж таки бачимо, що середній час опрацювання даної інформації займає не більше 2 хвилин, тобто за 2 хвилини гроші приходять на ваш аккаунт і там ви можете вводити на різноманітні гаманці. Ну що ж, друзі, думаю, більшість з вас хоче, щоб я вивів гроші на свій аккаунт, точніше на свій інтернет-гаманець, вибачайте. Бачимо, на моєму балансі майже є 100 рублів, а на українську гривню, друзі, це приблизно 45-50 гривень. Ми переходимо до вкладки «Фінанси». Зараз я також вам ще розкажу про партнерську програму, за допомогою якої ви можете заробляти ще з ваших партнерів, тобто вже доводити це до повного пасиву. Як ви бачите, на моєму балансі, зараз я не можу показати, скільки в мене активних користувачів, ну, бачимо, що ось кожного дня мої підписники приносять мені там по 20 копійок, тут навіть немає
10 копійок, але все одно на протязі дня, на протязі тижня часу це набігає досить таки непогана сума. Зараз на даний момент в мене є майже 50 гривень на моєму балансі, тобто я переходжу до вкладки «Вивести». І бачимо, що тут також можна вводити на банківську карту України, але бачимо, що мінімалка тут 1500 рублів, ну і плюс 200 рублів у вас візьме за комісію, і ще плюс 5% візьмуть від вашої якби суми виплати комісія. Тому я нікому не рекомендую це робити, краще взяти і вивести собі на ваш пергаменець. Тут тільки комісія 9%, але я думаю, що це в принципі не так багато, тому що сайт тут найдорогооплачуваніший, платять тут набагато більше, ніж на інших подібних сайтах. Тому я буду вводити на свій пергаменець, я нажимаю на пейер, я буду, наприклад, вводити 96 рублів і пергаменець, так, це мій пергаменець, і я просто нажимаю заказати виплату. Так, бачимо, що виплата буде опрацьована і гроші мають прийти на протязі 3 робочих днів. Ну що ж, я буду чекати, поки мені виплатять гроші. Ну і звичайно, що при монтажі або у своєму телеграм-каналі я обов'язково залишу скрін, коли гроші перейшли мені. Ну, цей сайт виплачує, я зразу кажу, тобто вже регулярно бачу, як блогери знімають, що даний сайт виплачує ось, але все одно у своєму телеграм-каналі я скину вам ссилку або скрін, що виплата перейшла. Давайте перейдемо до партнерської програми, зараз розкажу, як ви можете заробляти на повному пасиві і чому. Бачимо, друзі, що ми будемо заробляти 25% з кожного нашого реферала. Наприклад, якщо у вас є якийсь активний реферал, який буде заробляти хоча б, давайте візьмемо для прикладу, ну, 50 гривень в місяць. Так, це не є велика сума, тобто, в принципі, реально заробляти 50 гривень в місяць просто, це, скажімо так, мінімум такий, або середня цифра, ось, і 50 гривень в місяць, або давайте 100, так, щоб легше було мені порахувати. Якщо у вас є людина, яка заробляє 100 гривень в місяць, ви з нього будете мати 25 гривень в місяць. І для того, щоб заробляти набагато більше, потрібна велика команда, так? Якщо у вас буде таких чоловік 10 або навіть і 100, 100 чоловік в день, 100 чоловік в місяць буде заробляти по 100 гривень, ви вже будете мати приблизно там 2500 гривень просто в місяць з ваших користувачів, які активно заробляють на даному сайті. Що для цього потрібно, спитаєте ви? Для цього потрібні ваші соціальні мережі. Це є TikTok, Instagram, YouTube канали, далі Facebook і так далі. Публікування різноманітних постів в аналогічних групах, наприклад, по заробітку в інтернеті. Я рекомендую робити це тільки в таких групах, де люди зацікавлені в заробітку в інтернеті. Тому що якщо ви будете публікувати там, де різноманітні приколи, шанс того, що та чи інша людина перейде по вашій силі, мінімальна, тому що вони прийшли посміятись. А якщо ви будете публікувати це в тих групах, де люди хочуть заробляти гроші в інтернеті, шанс виростає там в 2-3, а то і навіть і більше разів, тому, я думаю, 50-70% хоча б просто перейдуть по вашій силці і подивляться, що це за сайт, чи реально там заробляти і так далі. Якщо ви ще зробите такий класний якийсь опис, там, наприклад, скинете скрін виплати і так далі, звичайно, що якщо ви вже вводили, то це добре, якщо ні, можете просто десь знайти в інтернеті скрін виплати. Так зараз роблять всі, не переживайте. Тобто сайт цей реально виплачує, тому ви нікого обманювати не будете, і я обов'язково скину скрін у свій телеграм-канал. Ви навіть можете взяти мій скрін моєї виплати і скидати вже в різноманітних постах у групах чи в тіктоці знімати свої якісь відео. Можете прикріпляти мій скрін з мого телеграм-каналу, я нічого не маю проти, тому можете цим всім користуватись. І таким чином, друзі, якщо у вас хоча б якесь одне відео в тіктоці вистрілить і люди перейдуть, наприклад, у ваш телеграм і зареєструються на даному сайті, таких чоловік буде 100 чи більше, і вони будуть заробляти там по 100 гривень в місяць, ви будете мати 2500 гривень, а це вже 100 доларів на повному пасиві, абсолютно нічого не роблячи. Навіть не потрібно буде вам заходити, наприклад, і виконувати ті чи інші завдання кожного дня. Ви через місяць прийшли, зібрали, вивели гроші на свій пейер-гаманець, а там подальшому чи на вашу карту, чи на будь-який інший гаманець, ну а там вже можете або навіть переводити гроші на біржу Binance, там торгувати чи купляти якусь криптовалюту, інвестувати, реінвестувати, це вже все залежить від вас, як ви будете цим користуватись. Просто копіюєте дану ссилочку, бачимо, ссилка на головну сторінку, ви копіюєте дану ссилочку, зразу людина переходить, якщо реєструється, вона стає вашим рефералом, і таким чином ви маєте 25% з кожного заробітку вашого реферала. Як ви бачите, друзі, я тут не так часто, тому що в мене немає часу сидіти на таких сайтах і кожного дня заходити і приділяти цьому хоча б 20-30 хвилин або й годину часу для того, щоб заробляти, але бачимо, що в мене є ви. Я дякую вам, що ви зі мною, що ви довіряєте мені і пробуєте заробляти так само в інтернеті. І таким чином я просто, можна сказати, в день заробив, дякуючи вам, 50 гривень. Так, це знову ж таки небагато, але сьогодні я цих 50 гривень десь складу в якусь криптовалюту, буду мати, наприклад, просто нехай стоїть і колись та якась з них вистрілить, і я вже буду мати там плюс, наприклад, ще 150 гривень, чи 200, чи 300, чи може навіть і 1000. Так, це зараз реально, тому я так і роблю, я кожен ось такий заробіток з ось таких реферальних програм десь вкладаю, інвестую в якісь ось такі дуже ризикові,
ринкові, тобто хайпові криптовалюти, і чекаю. Просто чекаю, нехай стоїть і так далі. А там вже що буде, то буде. І чекаю там 20-30 іксів від ось таких заробітків. Тому якщо я сьогодні цих 50 гривень кладу, і через 10 днів чи через місяць, 2-3 місяці часу ціна вистрілить, і я зроблю там 10 іксів, то вже цих 50 гривень перетворюється, наприклад, у 500 чи 5000 гривень. Тому я на це надіюся. Звичайно, що поки що ще такого не було, але чекаємо і надіємося на те, що ціна все-таки вистрілить. Ви бачили, що криптовалюта Шибаніну була дала там порядку 1000 іксів, і люди просто 100 доларів чи з 1000 доларів ставали мільйонерами. Тому я чекаю ще черговий вистріл і будемо бачити. Обов'язково буду записувати про це відео, якщо в мене щось з цього вийде заробити. Якщо відео вам сподобалось, друзі, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео, і підписуйтесь на мій другий YouTube канал. Я вже казав, ссилочка в описі і в закріпленому коментарі. А якщо хочете заробляти на сайті Uno, ссилочка також в описі і в закріпленому коментарі. Переходьте, реєструйтесь і заробляйте гроші. Створюйте свою велику команду і будете в подальшому заробляти на повному пасиві. Я надіюсь, відео вам сподобалось. Якщо сподобалось, тоді лайк не забирайте, якщо ви ставили авансом, а якщо не сподобалось, тому можете поставити дизлайк, я таким чином побачу, що відео вам не зайшло. Але пишіть в коментарях, наприклад, що ви хочете якусь іншу тематику, або хочете то чи інше відео. Я обов'язково буду аналізувати ваші коментарі, читаю кожен ваш коментар і стараюсь записувати наступне відео таке, яке хочете іменно ви, щоб вам було цікаво дивитись мій YouTube канал і на цьому ще й заробляти гроші. Всім пока, друзі, до наступного відео.